Ставник львівських Карпат Мирон Богданович Маркевич. Мирон Богданович, рахунок 2-1 по грі. І як загалом сьогодні матч для вас? Ну, перших 30 хвилин були такі, як я би хотів бачити. А потім собі самі придумали проблеми на рівному місці. Ну і знову нервозність. І, змазали трохи ми гру особливо. Після того, як нам забили гол, хоча ми самі винні в тому, так що тут нема кого винити. Такі, просто, знаєте, дали собі забити гол на рівному місці. але добре ж так закінчилося і рухаємося вперед. Після перерви відчували, що команда вийшла заряджена. Демченко особливо, 11-метровий, дійсно заслужений, видно було по повторах, футболку натягнули його, збили. Що ви сказали в перерві, якщо не секрет? Чим зарядили, мотивували команду? Так там сильно не треба було їх заряджати, вони і так прекрасно все розуміли, що десь самі собі привезли гол, і треба ситуацію справляти. От і все. Ну, я їм тільки допоміг тому, що випустив двох свіжих ігроків. Ну, в принципі, Демченко зіграв так дуже кваліфіковано в штрафній площадці і заставив сфолити на собі. Так що, По тайму зіграли два нападники бразилійські. Перший тайм Ігор, другий тайм Кристіан. Ви, як наставник, наскільки задоволені чи не задоволені грою їхньою? Ну, в Крістіана він не тренувався, він отримав шкодження в тому волочиську, і він тільки вчора вийшов так трошки. Ну, але треба було щось міняти, тому що треба було. От і все. Так що. Після цієї гри команда буде мати, мабуть, якийсь відпочинок і готується до Тернополя. Які так, плани до Ниви? Адже там теж, скажімо, таке галицьке дербі буде завжди непросте. Так, та в нас всі такі дербі, так що. То. У нас зараз 3 виїзди підряд, так що треба максимально ретельно підготуватись до тих виїздів, тому що вони будуть десь оприділяючі. Але насправді 3 виїзди, але подивитися в турнірну таблицю все-таки приємно, Мирон Богданович. Перше місце. Я не дивлюся, чесно, не дивлюся, не хочу дивитися і не знаю в другій групі, хто там, що там. Тут треба дивитися на нашу гру і на те, щоб ми таких помилок не допускали. Тому що нам, як забивають гол, то тільки після наших таких, то навіть не помилки, я навіть не знаю, як то назвати. Прошу, колеги. Команда майже завершила перше коло, залишилось тільки гра з Тернополем. Чи вистачило матчу, щоб зіграти шлаг? Чи відчуваєте, що тут зіграєтесь повністю? Ну, вперед крок зробили. Але ще раз повторюю, то ще не то, що мені хочеться. От сьогодні перших 30 хвилин то була якраз така гра, яку я би хотів бачити. Так що, то в Волочиську краще ми грали, там майже без помилок. Ну так воно ще, знаєте, і добре, і не дуже добре. Ну, йде становлення команди, так що. У нас багато молодих, є травмовані, так як в кожній команді. Але хочеться, щоб було краще. Так що ми для того і працюємо. Мирон Богданович, дякуємо і до нових перемог. Колеги, з нами головний тренер команди Поділля Віталій Костишин. Пане Віталій, зрозуміло, поразка трошки прикро вам, але ваші враження від матчу, чи здивувались вас Карпати, чи результат закономірний? Цікава гра, але по-перше, скажімо так, багато емоцій було, звісно. Хотілося і кращого результату, і десь ми могли, десь були в нашому виконанні хороші атаки, в другий там нас прижали спочатку, це
прикре пенальті, скажімо так. Да, ну, могли і відіграватись, було в кінці пару моментів також біля чужої штрафної. Ну, отак. От. Прошу. Момент наприкінці матчу трапився з Кожуха. Ваша оцінка? Який сам? Ну, там, де можливі пенальті. Коли нашого гравця збили? Ну, так. Ну, не бачив ще відео. Я на трибунах вже був. Зверху відніше, ніж знизу. Ну, показалось, да, передивимося. Передивимося. Та і в першому таймі захисник там підкаті стелився, ногу підняв, нам теж ми подивилися, повторюю, вже в перерві, здавалось пенальті. Ну, все, що тут нам тільки здається, виходить, а все, все по-іншому. Да? Ну, наші ворота пенальті, там в мене претензії до нашого футболіста, я вже передивився. Но, ті моменти, які могли нам ставити, зовсім трактували по-іншому. Трактовка зовсім інша, події приблизно, там, скажімо, однакових. Пане Італійовичу, кого можете виділити у двох командах? В Карпатах, в Поділлі? Та не буду я нікого виділяти. Виділю команди, виділю сьогодні хорошу ігру, хороший темп, хороші, скажімо, емоції. Да. Хочеться ще більш якісний, скажімо так, футбол. Да, не буду я переходити на фамілії, імена. Ви переглядали, мабуть, вивчали Карпати. Все-таки сьогодні команда вас, господарів, здивувала, чи ви все-таки очікували десь плюс-мінус якоїсь цієї ігри? Ну, ми, то, що ми готувалися, приблизно вони так і діяли. Сильна команда, якби не просто було стримувати, а так важко було. Да, ну, то, що ми розбирали, в принципі, так і було. Ми старались більш, скажімо так, наситити середню лінію, більш плотно грати, але все одно де не встигали в деяких моментах за швидкістю гравців, не було легко, не давалося легко і гра. Ну, то, що ми бачили, в принципі, то і сьогодні було на футбольному полі в, скажімо, в грі Карпат. Та немає. Пане Віталій, що ж, дякую вам за гарну гру. Дальше. Дякую. Влад, перше з перемогою. Дякую. Мирон Богданович говорив, що він майже не подивляється турнірну таблицю. Приємно дивитися, коли Карпати на першому місці і перемагають. Як вам, футболістам? Та, звичайно, приємно бути переможцем. Ми хочемо перемагати в кожній грі, і в нас є завдання, і ми йдемо до нього. Рахунок 2-1 сьогодні, як вважаєш, по грі, і чи все вдалося виконати те, що було поставлено перед командою? Ну, саме головне – це перемога, напевно. Ну, вірніше, не напевно, а саме головне – це перемога. Да, понятно, результат 2-1. Самі собі создали проблеми, бо гра давалась. Ну, треба забивати 3-4 в першому таймі, не допускати таких моментів. Ти на полі провів перший тайм. Наскільки він вдався все-таки? Чи все тобі вийшло? Все-таки видно було, що швидкість була краща. І навіть тренер Густей сказав, що Карпати переважали в швидкості. Як, на твою думку, складався тайм для тебе? Та тут не тайм, тут ціла гра. Розумієте? Саме головне – це результат. Тут тайм не складається з одного тайму, чи ми граємо два тайми, і є результат. Результат 2-1, значить ми зробили все правильно, але не хочеться допускати таких перемог. Скажу, що ми забили один, потім щось, якийсь момент непонятний біля наших воріт. І в мене таке було відчуття, що ми постійно грали в їхній штрафній. У нас був постійно м'яч. Ми постійно десь не вистачає трошки, десь цієї передачі, десь поставити крапку. І все. Ну, треба, я скажу, по мені, ми перший тайм мали вигравати 3-0 і все, виходити, там другий тайм вже спокійно грати. А ми чомусь не можемо це зробити. Ну, будемо працювати. Коли ми побачимо голові від Владислава Клименка? Найближчих матчах. Колеги, моє питання. Влад, нових перемог і сподіваюся, в Тернополі так само команда вдало зіграє. Удачі. Дякую. Всіх з перемогою. Дякую.